Без забезпечення хворих на коронавірус киснем найкраще і найдорожче лікування неефективне. Тому наразі в усіх лікарнях, де лікуються ковідні хворі, питання обладнання ліжкового фонду подачею кисню найактуальніше. В Прилуках на сьогодні на стадії реалізації перебуває два так званих кисневих проекти, говорить головний лікар центральної міської лікарні Яна Погоріла. Перший – це встановлення кисневого генератора, який придбаний за кошти державної субвенції, який передбачає забезпечення 57 точок в двоповерховому корпусі, так званому терапевтичному. Тобто це весь перший поверх, терапія та кардіологія, ми забезпечуємо киснем. Інший проект забезпечення киснем буде реалізований за кошти благодійної організації 100% життя. Він інформація про те, що ми є учасником даного проекту і виграли його, скажімо так, в нас з'явилася вже постфактум, після того, як ми мали інформацію про даний державний проект. Звичайно, ми не відмовлялися від такої нагоди, скористалися нею, і даний проект передбачає забезпечення киснем саме інфекційного корпуса. Тобто це відділення інфекційне, і поряд на той період ще знаходився в період ремонту поточного відділення шкірвенологічного диспансеру, яке нам передане на баланс. Яна Погоріла зазначає, що на ці два проекти вже є проектно-кошторисна документація, яка передбачає і відповідає усім вимогам, в тому числі і щодо місця розміщення кисневої станції, зокрема і по благодійному проекту 100% життя. Від нас вимагалося тільки облаштування місця, яке вони вкажуть, яке відповідає даним вимогам. Ми не мали абсолютно ніякого впливу на вибір самої станції компресорної, ми не мали якогось такого вибору, скажімо так. Ми могли або прийняти цей проєкт, оскільки він благодійний, або за відсутністю такої необхідності від нього відмовитися. На поточний момент, враховуючи те, що в нас готові проєктні роботи, які пройшли експертизу, а це на хвилиночку мінімум від 2 до 2,5 місяців часу передбачає, окремо готовна проєктно-кошторисна документація для підсилення потужностей, оскільки компресорна станція – це такий механізм, який потребує додаткового навантаження на електромережу. Ми очікували тільки виділення коштів для, по-перше, облаштування місця для встановлення компресорної станції як в рамках благодійного проєкту, і також передбачалися кошти для виділення, для придбання контейнера для встановлення компресора в двоповерховий корпус. Проте наразі з боку деяких депутатів почали надходити пропозиції щодо зміни місця розташування генераторної станції, яку Прилуцька центральна міська лікарня має отримати в рамках реалізації благодійного проєкту, говорить Яна Погоріла. На моє особисте переконання, все це відбувається лише із-за того, щоб змінити будь-що в тому, що заплановано, для того, щоб були хоч якісь аргументи для їхнього майже піврічного бездіяння. Вони вважають, що та будівля, яка була вибрана, цегляна, вона не підходить, тому що вона знаходиться в занедбаному стані. Ніхто не приховує, що ця будівля передана нам на баланс з туберкульозного диспансеру обласного, вона потребує ремонту. Але цегляна будівля має ряд переваг, навіть яка потребує ремонту, перед тим, щоб встановлювати дану компресорну станцію в металевій конструкції. Справа в тому, що перед тим, як взагалі проект почався реалізовувати, коли ми отримали погодження тому, що ми дійсно в цьому проекті, на місце виїжджали представники даної організації, технічні працівники, які провели огляд самостійно, ми були просто присутні поряд. Тієї території, яка знаходиться поряд, ми повідомили, що в нас навколо є підземні комунікації, що в певних місцях не може бути встановлено, там, наприклад, якийсь там контейнер чи якась металева конструкція. Поряд буквально, ми вже знали, що в нас заплановане розміщення ще одного генератора, тому певні місця вже були заброньовані, скажімо так. І також обов'язково враховується, де знаходяться пацієнти інтенсивного профілю, тому що сама компресорна станція, вона хоч і потужна, але вона має певні характеристики, і це має бути враховане при влаштуванні. І коли представники технічні оглядали наші додаткові приміщення, які знаходяться поряд, вони самостійно звертали увагу на цегляні споруди і говорили, що бажано, якщо це є, все-таки облаштовувати в цегляних постійних спорудах або будувати нову цегляну споруду, тому що для компресорної станції так є краще. Про це говорить і директор компанії «Медгаз Системс», виробника кисневого обладнання, яке встановлюється в рамках благодійного проєкту, Андрій Журавський. По-перше, це готове приміщення. По-друге, ну, для роботи обладнання це, воно вимагає певного запасу по електриці.
І це було теж одною з причин. По-друге, ще є таке питання, як мікроклімат, скажімо так. Обладнання працює за певного температурного режиму. Плюс потрібно вентиляційну, там, по вентиляції, тобто доступ свіжого повітря, відток гарячого повітря і так далі. Це, ну, скажімо так, контейнери просто на місці отак провести обладнання і встановити існуючий контейнер, це, ну, я б сказав би так, практично нереально. Андрій Журавський також говорить, що зміна місця розташування кисневого генератора – це процес дуже тривалий в часі, адже потрібно починати все практично з нуля. Це розроблення проєкту, це десь неділі дві. Це така внутрішня мережа. Є таке питання ще як зовнішня мережа. Там, говорю, знов-таки треба все це дивитися, як воно. Я не просто не бачив, не знаю, де цей контейнер має бути, і там хочуть поставити і так далі. Знов-таки, дві неділі – це мінімум погоджень. Потім знов-таки, де ви цього контейнера візьмете, як ви його там забезпечите всім цією вентиляцією, електрикою, обігрівом там, і т.д. і т.п. Ну, я думаю, що це... Саме менше. І саме головне, чи піде на це благодійний проєкт, в рамках якого Прилуцька центральна міська лікарня має отримати кисневе обладнання. Це благодійні кошти. Вони виділяються терміново, щоб якби закрити питання з постачанням кислорода в лікарнях. У певних. Є список лікарень, погоджений Міністерством охорони здоров'я і так далі. Якщо просто зараз з нуля це починати, боюсь, що терпіння фонду вникається, може лопнути, воно просто поміняє лікарню. Якщо спасати людей хочете, то будь ласка, зробіть якийсь мікроремонт в приміщенні існуючому. Тобто обладнання є на складі. Його вам просто за 2 дні завезуть, змонтують і все, і користуйтеся. А наразі цього часу у персоналу Прилуцької міської лікарні та у хворих, яким вкрай потрібен кисень, аби вижити, немає. І реалізовувати будь-які політичні амбіції за рахунок життя людей – це злочин. Політика – політика, але життя людей – це життя людей. Тобто, я думаю, що в першу чергу, кажуть, глянуть родичам тих, хто, як кажуть, на жаль, уже не з нами. По-друге, грубо кажучи, подивитися, просто хай подивляться в очі і кажуть на хворих, яким не вистачає кисню. Коли кажуть, не знаю, це страшно. Просто на це треба один раз подивитися і, повірте, думка зразу зміниться. Головний лікар Прилуцької центральної міської лікарні Яна Погоріла говорить, що вона пропонувала депутатам, через вимоги яких може відтермінуватися встановлення кисневого генератора, відвідати інфекційне відділення. Я запропонувала їм відвідати інфекційне відділення прямо зараз, для того, щоб побачити, що я не маніпулюю, що людям дійсно потрібен кисень, що моїм працівникам є велика проблема справлятися з тими задачами, які ставить сьогодення, забезпечення киснем. І це не маніпуляція, а до доведення фактів. На моє звернення і пропозицію відвідати зараз інфекційне відділення і побачити, чи дійсно я маніпулюю, чи там є проблема, вони просто промовчали. А чи промовчать хворі, що задихаються без кисню? На сьогодні в інфекційному відділенні Прилуцької центральної міської лікарні перебуває 74 пацієнти з підтвердженим діагнозом або з підозрою на коронавірус. З них 41 потребує кисневої підтримки. І кількість кисневозалежних хворих постійно зростає.